Світло далекого вирію. Спогади увіковічнені на сторінках. Про людину, що зробила великий вклад у розвиток журналістики краю та назавжди залишилася у пам'яті друзів, колег та родини – Василя Гарагонича. Ініціаторами події стали Іван Гарагонич та працівники видань «Панорама Медіа Груп», які багато років очолював пан Василь. Наш вечір не випадковий, тобто вчора батько мав святкувати свій 62-й день народження, і насправді так склалася доля, що вже майже рік його немає з нами. Дуже символічно, що саме в цю дату ми зібралися всі, і нам дуже приємно, що вдалося підготувати книгу про батька, оскільки він був багатогранною, цікавою, непересічною особистістю, яка завжди заворожувала людей, надихала, мотивувала, і на нашу думку, він був достойний того, аби про нього написали книгу. І зважаючи, до речі, на той факт, що батько дуже полюбляв книги, ми вважаємо, що дуже символічно, що ми його увіковічнили якраз у такий спосіб. В цій книжці йдеться не тільки моя повість, а йдеться, люди розказують, які з ним працювали, науковці, доктори наук, професори, художники, народні художники, які сьогодні будуть на презентації, теж написали про нього цю книжку. Потім написали про нього його однокласники, його однокурсники, які його знали у школі, потім знали його в університеті, написали журналісти, з яким він працював у газеті «Панорама», яку він очолює, тепер очолює його син. Тираж видання – 300 примірників. Понад 400 сторінок життя Василя Гарагонича очима його близьких, колег, друзів та учнів. Тут є і фото, особисті праці чоловіка та нагороди. Тут символічно все, адже навіть назва книги пішла від вірша Ліни Костенко, улюбленої поетеси покійного. Після того, як тата не стало, і один із численних тих спогадів був Микола Васильовича, який в тому числі написав, що було би резонно і доцільно зібрати от ті всі напрацювання Василя Васильовича за все життя і якось їх систематизувати, в тому числі видати бібліографічний показник. І оце був такий якийсь перший справжній сигнал, що нам потрібно в цьому напрямку працювати. Книга складається з 4 частин – оповідання, спогади рідних, статті та окремі праці пана Василя. Над створенням доробку автори працювали 7 місяців, і вже 19 липня світ побачив видання. Шанувати пам'ять Василя Гарагонича прийшли майже сотня жителів. Також син Іван приготував для всіх присутніх відео приурочене події. Батькова любов до нас проявлялася в якихось таких речах, там, боя, ходи-сюди, там, поговоримо, я тобі допоможу чи ще щось. Згадали теплими словами та вшанували пам'ять. Гості заходу кажуть, що згадують Василя Васильовича лише з посмішкою на обличчі. Адже сам він був неабиякою світлою та доброю людиною. Ми сьогодні збиралися тут для того, щоб презентувати книжку про Василя Гарагонича «Світло далекого вірю». «Світло далекого вірю» – так називається моя повість, яка війшла в цю книжку, яку я писав дуже в такому авральному часі, тому що ми хотіли, щоб книжка вийшла до річниці смерті Василя Васильовича, який прожив всього 61 рік, на жаль, але ковід йому зупинив його політ. Він був член спілки журналістів України, був доктором історичних наук, професором. Він був прекрасним журналістом, педагогом.